Я ніколи про це не думала, але потім, якщо так відкинути букву, ну, верніше, ці чотири букви, м'які знаки, і в, да, ків, залишити дзен, то можна і туди десь віднести. Хто його знає, звідки це могло виглядати? Так, Дмитро пише, чи не планує лама приймати участь у нас в відборі на Євробачення? Ну, взагалі, як ви ставитесь до цього конкурсу? Дивилися конкурси? Я ніколи дивилася, просто я, ну, я вже дуже багато це коментувала і казала, що я, ну, не було такого от, такої цілі попасти на Євробачення. От, і, ну, не знаю, якщо це, ми самі до цього дійдемо, будемо до цього готові, що нам це потрібно, можливо, ми і підемо на Євробачення. Тому що, знаєте, я взагалі ніколи не мріяла там бути на якихось спеціальних сценах виступити. Ну, так вийшло, що в 2007 році ми отримали MTV Music Awards. Ми були першим артистом, які попали на цю премію в Мюнхен. В Німеччині це відбувалося, і це було само собою, це також не було якоїсь спеціальної цілі. От, і після того, де я побачила всіх артистів на одній червоній доріжці, всіх разом взятих, це теж якийсь такий був для мене моральний там екшен, не знаю, порив, і тому в мене потім не було такого бажання там до спеціального Євробачення і так далі. Що буде в моєму житті, те буде. Тобто буде Євробачення, буде. Ну, не буде, не буде. Такої спеціальної мети немає. А взагалі в цьому році пропонували вам подавати заявку для на участь на відборі? Канал СТБ, який проводить? Ні, да, нам пропонували багато, що пропонують і в кіно зніматися, і те теми поки що вибираємо, що нам робити, до чого ми готові. Тобто зараз конкурси – це не ваше, так я зрозумів? Ну, конкурси – так. Ну, раніше брали участь? Часто? Конкурси? Да. Ні, в конкурсах ми не брали участі, тому що ми з Віталіком писали музику, і ми взагалі, в принципі, ну, я душевно є вільна людина, я не живу за якимись спеціальними соціальними там, принципами, рамками, і ми завжди робили те, що ми відчували. І у нас була своя дорога, свій шлях. Ми зробили хороший якісний продукт, він є самодостатній, і його не потрібно давати на конкурси, щоб хтось його оцінював, тому що інші люди, які оцінюють, вони оцінюють крізь призму своїх світобачення, своїх відчуттів. І дуже багато артистів, дійсно, які варті, наприклад, поваги з хорошою музикою, залишаються неоціненими. І вони потім в них появляються якісь комплекси незрозумілі. Вони думають, що вони погані, що вони недостойні. Тому краще робити те, що ти відчуваєш, мати перед собою ціль і йти до неї. Не розпалятися наліво-направо, там, якщо чуть-чуть щось не виходить, а все не вийшло, то я йду туди. От ніякому разі, якщо ти чогось хочеш досягнути, треба йти до цієї цілі вперед. І ясно, що це є непросто, це є дуже важко, але нема недосяжного в житті. Ну, загалом це конкурс більше для поп-виконавців, коли у вас більше не поп-музика йде? Ну, просто там дійсно є такі критерії, що, наскільки я знаю, там вокаліст співає вживу, а група грає не вживу. Тобто це вже якась неповноцінність для мене, тому що я відчуваю кайф повний, коли в мене жива рок-група ззаді, коли воно по повній програмі дає той результат, який ми хочемо. А коли живий вокал просто грає, ну це дійсно, це, напевно, конкурс вокалістів, виконавців, ну, тобто таких поп-співачок, поп-виконавців, які ми дуже там з групами. Такий вопрос Ліза пише. Год назад ви випустили совместний кліп з Тоні Матвієнко. Плануєте ли ви дуети в ближайшее время? Я взагалі, в принципі, не планувала дуетів. Це не був запланований дует з Тоні Матвієнко. Цю пісню я писала суто для Тоні. Це було замовлення, тобто для неї, щоб це мало бути її пісня. Але в процесі, коли вже її написала, з Тоні поговорили, так от ми просто з нею інколи зустрічаємося, бачимося, бо ми подруги. І Тоня каже, давай ми її разом краще заспіваємо. Більше там приспів притаманний її голосу, бо я спеціально його писала під її вокал. От, а куплети вони такі вийшли більше під мене. От. Ну і вийшлося класний дует, як я вважаю. Зараз там вже більше мільйона переглядів, тому ця пісня дала свої результати. Ну, дуети в майбутньому не плануються? Ні, я ніколи не планувала, тому що я не бачила смисла в цьому. Якщо би хтось запропонував і мені би це сподобалося, от, то да. Якщо це буде якийсь такий артист, який, де я відчую от,
ту необхідність і відчую душевну насолоду, то я не проти. Угу. А ви також писали для інших виконавців пісні, так? Чи тільки це був перший досвід для інших? Ні, це не інше. Є ще одна дівчинка, яку я писала, її поки що ніхто не знає, але ну, я так потрошки почала писати. Да, угу. До вас звертаються часто артисти з проханням написати хіт? Ну, по-перше, артисти не всі знають про це, але деякі артисти вже звертаються. Хто, наприклад, звертався? Просто я не пишу, ну, я цим не займаюся, це не є для мене як заробляння грошей, наприклад, спеціально. Мені, якщо подобається артист, я пишу, не подобається, не пишу, тому що це для мене також, ця пісня має появитися не просто так на замовлення за гроші, а ця пісня має також йти від душі, тоді вона буде мати якийсь результат. Так, вопрос відповідь. Наталя, ви почувствовали ли ви на себе дійсно закону о квотах, ведь ви поєте на українському язикі? Стали вас більше ротувати на радіо? Ну, ми завжди були ротованим артистом на радіо, у нас проблем з радіо ніколи не було. А зараз моя мама казала, бо я радіо так не слухаю, мама каже, слухай, я тільки починаю включати любе радіо, переключаю і всюди звучить наша пісня, я не кажу про що. Ну, значить, зараз більше крутить. Взагалі, яке ваше ставлення до цього закону? Чи потрібен він нашій країні чи ні? Ну, в мене дуже позитивне до цього ставлення, бо так можна зберегти нашу культуру, нашу музику, і якось тоді буде мотивація програмних директорів працювати над пошуками української музики, яка десь там схована, і люди там або не мають впевненості в тому, щоб її якось вперед пробити, ну, тобто представити. Або просто не мають можливості, і тепер уже, наскільки я знаю, що тоді будуть трошки якось і шукати, і цінувати цю музику, і вона вийде з тої такої бездни на поверхню. Просто це має бути якісна музика. Це дуже важливо, щоб це була якісна музика. Ну, просто дуже багато артистів негативно ставляться до цього закону, тому що, ну, кажуть, що нав'язують музику людям. Ну, дуже багато неякісної української музики. Так нав'язують і багато неякісної російської музики. І вона була нав'язана постійно, тому що це, ну, така була тенденція і постійно крутили, нав'язували фільми. Що не включиш, наприклад, телебачення, всюди російські якісь серіали, які взагалі неякісний, який не відображає нашу мораль абсолютно. Ну, а тепер дійсно цим треба зайнятися. Тоді появиться якісна музика, тоді буде конкуренція, і люди будуть і думати про те, чи їм писати якісну музику, чи писати неякісну. Тому вони будуть знати, щоб попасти на радіоефір, вони повинні придумати хороший, якісний продукт. Вопрос, Альміра пише, смотря на вас, кажеться, що ви живете в мірі магії і езотерики. Скажіть, ваша життя сучасно, странне, волшебне, езотерічні события, і вірите ли ви в гороскопи? Ну, в житті вони отак от наявно не відбуваються, вони відбуваються в снах. Ну, там я точно можу сказати, що в мене є більші сни, це не завжди, але вони відбуваються і вони там диктують якісь свої, там підказують мені, що коли буде і як воно буде. Інколи по яких я снах, по деяких снах я можу зрозуміти, що в мене буде, наприклад. От. Якісь майбутні події вам снились? Ну, так, у мене нове кохання зараз, і мені приснився сон дуже такий віщий. І я просто навіть знала, що він у мене появиться. Це я летіла дуже високо під, там навіть хмар не було. Це найвищий простір був, і мене тримав хлопець під собою отак от. І мені було зовсім не страшно. Я настільки, ну, в принципі, я боюся висоти, як такої. От, а я тоді, коли летіла з ними, зовсім не боялася нічого. Мені було дуже легко і гарно. І потім через місяць мені боявся хлопець. Обличчя цього хлопця? Ні, я обличчя не бачила, і з яким мені дійсно легко і класно, і дуже все ідеально. Ще питання, вірите ли ви в гороскопи? Гороскопи? Нема такої звички, читаєте? Частково, знаєте, от, я деколи отак, не буває, там вільна хвилинка, подивлюся в гороскоп. Якщо воно мені підходить, то я в нього вірю. Якщо, наприклад, воно мені протирічить, я в той момент собі думаю, та ні, це щось не те. Негативні гороскопи вам не підходять, так? Зрозуміло, так? Так, і я завжди кажу, що краще не дивитися ніякі гороскопи. Тому що людина, коли читає гороскоп, особливо коли він є негативний, який не на твою користь, ти починаєш собі забивати цим голову,
і ти вже потім готуєш себе підсвідомо на ту подію, наприклад, і вона потім в тебе трапляється просто. Тому треба завжди жити своїм життям, своїми думками, і тоді притягуються тільки хороші і події, і емоції, і думки, і успіх. А містика в вашому житті присутня? Взагалі є якісь містичні історії, чи були в вашому житті? Ну, я подалі від містики, якщо чесно кажучи, не було ніяких з містикою пов'язаних. Вопрос Ліка пише, Наталя, добрий день. У 2015 году все писали, что вы со своим молодым человеком обручились и уже планируете свадьбу. Но была ли свадьба? И, кстати, как он вам сделал предложение? Это было ли романтично? По-перше, це є питання минулого, і я його вже давно коментувала скільки раз. Зараз я говорю тільки про нього. Ну, то ще я декілька питань Ліка поставила. Можете немного розставити з своїм збранником, як ви познайомились і чим він займається? Ні, ну якщо це йде мова про теперішнє, то я поки такі моменти не користую, я всім кажу, не використовую, тобто я не говорю про це, але я кажу, що він у мене з космоса, він ангел. Тобто це може повністю охарактеризувати людину. Так, твій вопрос, Стас пише, ви хотіли би спробувати себе в кіно, наприклад, в ролі панночки? За якої панночки? В українському фільмі з варениками чи? Ну, таке бажання є зняти з кіно? Фільм «Від». Ну, це питання. Ой, я... Ні, ви знаєте, я думаю, що там така роль, коли людина сідає в труну і літає до церкви, це зовсім... Краще грати тільки позитивні ролі, хороші ролі, які емоційно тебе збагачують. Ну, ні в якому разі, не коли ти вмираєш в фільмі, там, все, що пов'язано з негативом, краще такі ролі не виконувати, тому що вони потім якось відображаються на твоєму житті. Ну, взагалі, в кіно є бажання зараз? Ну, зараз в мене є пропозиції по фільмам, але, вони трошки не відповідають моєму баченню цього фільму. Мені хочеться, я перфекціоніст, і мені хочеться, щоб цей фільм був дуже якісний, щоб це було в фільмі, це знімають в Голлівуді, наприклад, не так, як це роблять в нас. Тому що коли ти тратиш вже свої сили на фільм, а це вже більша частина цього. Тому в той момент я вже не зможу робити ламу, не зможу робити музику писати. Коли ти вже вкладаєшся в щось нове, да, то ти вже повинен розуміти, який результат з цього буде. А він має бути якісний. Ну, цікаво, взагалі, які вам ролі пропонували в кіно? Ролі це трилер. От я там мала бути така вміти класно битися. Це такий поліцейський такий серіал. А це серіал? Більше? Так. Так. Оля Монстер пише, як боротися з осінньою депресією? І чи були у вас коли-небудь усвідомлені сновидіння? Це перше питання про осінню депресію. Хлопця треба собі хорошого знайти, депресія проводить. А спорт? Як що? Засіб боротьби з депресією? Ой, вам допомагає спорт? Я вам чесно скажу, що в мене були колись депресії, але я завжди всім кажу, що... Ну, це я так сказала, знаєте, частково, що знайди собі хлопця, бо це, знаєте, в принципі, багато... Ну, такі моменти, це що кому потрібно для щастя. Але я наскільки себе гармонізувала зараз зі всіх сторін, і я знала, що мені потрібно для щастя. Це має бути і спорт, це має бути правильне емоційно хороше спілкування з людьми, з правильними друзями, тобто дійсно з друзями, які не є псевдодрузі. Це хороші стосунки в коханні, це хороші стосунки в родині, коли в тебе успішно йде робота, робота, яка тобі дійсно подобається. Це все разом це складає пазлик. Тоді в тебе депресії як такої нема. Навіть нічого не може зіпсувати настрій твій, ні погода, слякотлива якась, чи ще щось в житті, тому що ти це вже не помічаєш, те, що відбувається. Ти вже спрямований на своєму щастя, на тебе гармонійно і все. Тому я Олічці пораджую краще не депресувати, викинути все негативне, що є в твоєму житті, людей, які роблять негативні поступки, чи те діло, яким ти займаєшся, тобі не подобається. Це все треба відсторонювати і до себе пригортати все позитивне і найкраще.
Гена пишет, у вас такие относительно спокойные, уравновешенные песни, а поете ли громкие и безумные песни? Возможно, в караоке поете? Ні, бо я хочу сказати, що я в караоке взагалі не співаю, я не люблю ходити по караоке-барах. І я взагалі не дуже зараз так. Я дуже фільтрую музику. Я не знаю, що мають на увазі дуже гучні пісні, які це гучні. Ну, якийсь рок там важкий, можливо. Ні, ну важкий варіант. Рок це не для мене. Я дуже, в мене тонка натура душевна, і я вибираю пісні, які мені. До речі, музика вона може або лікувати, або може тебе привести до хвороби. Ну, тобто, коли ти відчуваєш дискомфорт при слуханні музики, її краще не слухати. Вибирати ті пісні, від якої там мурашки тут по тілі, коли тобі заповнює енергетично твій внутрішній стан. От, і це та музика, яка тобі підходить. Так, Мала пише, саундтрек до фільму «Сафой» досі залишається для мене справжнім витвором мистецтва. Якими були ваші дії, якщо на місці одні з героїнь цієї картини були б ви? Ну, якщо б я була тою біленькою дівчиною, яка в цьому фільмі, то я б не підпускала третю лишню в ті стосунки. Тоді б все закінчилося, все нормально. Так, Діма пише, дуже хочу отримати подарунок, тому вигадав міні-бліц. Разом тут вам писати. Читати кава чи чай? Кава. Рок чи фолк? Рок. Етно чи хай-тек? Етно. Гітара чи піаніно? Піаніно. Фортепіано. Кежуал чи класика? Кежуал. Окен Ельзи чи Дорс? Ну, тут я не можу вибрати між ними. І те, і те. Фентезі чи фантастика? Фентезі. Наступне питання Ростислав пише, чи можливо з тобою зустрітись і глянути в вічі красуні на землі і провести, можливо, час в твоїй компанії, або навіть знятись в новому кліпі. Дякую, що ти, бо ти найкраща. Я також дякую за хороші теплі слова. Зустрітись можна тільки тоді, коли будуть фан-зустрічі наші. Тобто ми про це думали, планували. От, зібрати наших прихильників, людей, які дійсно люблять нашу творчість ціною. І там можна буде поспілкуватись, поговорити і напевне, попити чаю. Це хороша ідея. А взагалі часто такі прихильники вам пишуть звести в соціальних мережах? Так. З проханням зустрітися? Не тільки. Не тільки? Що, наприклад, пропонували? Можна далі не буду. Все, що можна запропонувати на цьому світі. А були якісь переслідування від прихильників після концертів, можливо? Можливо, біля під'їзду вашого дому? Це в основному на концертах, після концертів, там, от, чи десь собі випить трохи, і це починають приставати, хоче сфотографуватися, але воно нога стоїть і не може сфотографуватися, і всіх замучить навколо нас, хто там є. Бувають такі, трошки неадекватні. Взагалі, у вас є якісь історії, можливо, позитивні, можливо, негативні, пов'язані з прихильниками саме? Що вам найбільше запам'яталося? З прихильниками? Так. Да. Ну, от, у мене буває, прихильники так люблять мою творчість, що переїжджають з інших міст в Київ, взагалі, з кінцями. От, і тут розвиваються, стають успішними людьми. Ну, тобто, моя творчість, бачите, вона якось так от впливає дуже позитивно. Це і позитивно. Взагалі, у вас є прихильники, які стали вашими друзями? Так. Були, так? Да? Так, це Діма Селенко є у мене друг, він колись був фаном. Йому було тоді 10 років. От, і він отак от з року в рік слухав музику. Зараз, ну, взагалі про мене зараз більше знає, ніж я сама. Я коли підказую, що там в мене відбувалося в житті. От, він переїхав з Харкова заради мене до Києва. І тепер живе в Києві. Взагалі, якісь були подарунки незвичні від прихильників? Мені зірку подарували. Зірку? З вашим ім'ям чи як? Так. А пісні не дарували вам? Пісні не дарували? Вірші, пісні. Може, я ще щось забула. Бачите, не все можу згадати зараз. Так, Лена пишет, на выборах в Америке победил Дональд Трамп. Опишите тремя словами ваше мнение по этому поводу. Тоже актуальный вопрос, с ней время стало. Трьома словами з приводу цього? Стосовно перемоги Дональда Трампа. Ну, ви знаєте, я не хочу коментувати цей момент, тому що в житті інколи буває
От ми собі там думаємо, що це все погано і можна ну, і негативно настроєні на такі моменти, хоча я не кажу, що я там прям за Трампа і так далі. Невідомо, як взагалі складеться ситуація, і це може навіть бути навпаки вийти в кращу сторону, все, ніж воно насправді є, тому коментувати це не буду. Взагалі вам пропонувало колись йти в політику? Були такі пропозиції? Ні, в мене таких пропозицій не було, тому що, напевно, ті, хто би мав пропонувати мене в політику, розуміли, що я, напевно, все-таки музикант, і я роблю роботу свою якісно. Мені здається, що цим мають займатися політики, а не музиканти. Ті люди дійсно в цій справі, які вони розуміють ту справу, а музиканти мають займатися музикою. Я, наприклад, проти того, щоб музиканти йшли в політику. Ви стараєтесь особливо не ну, зачіпати політичні теми, так я зрозумів? Так, я не люблю цього, тому що я зачіпаю те, в чому я розуміюся нормально. От і все. Так, Владимир пише, звідки черпаєш джерело натхнення і поділись, будь ласка, секретом свого успіху. Натхнення, воно приходить навіть неочікувано інколи, від всього, навіть зараз при спілкуванні натхнення. Натхнення йде від того, коли в тебе позитив, в тебе присутній. Це може давати кохана людина, друзі і просто запис на студії, чи, звичайно, от репетиція. Сьогодні я була на репетиції, до вас сюди спішила. І ми сьогодні з хлопцями виключили світло повністю. Ну там десь якийсь фонарик трошки світився, але це була така дуже рок-н-рольна атмосфера. І ми повторювали свої пісні. Ми зараз готуємося до Маріуполя 25 числа у нас концерт. От, і ми отримували якийсь такий кайф свій. Хоча ми ті пісні вже 100 раз грали і граємо, продовжуємо їх грати. Але все рівно якось коли от виключається світло, відчувається це все по-іншому і тут появляється натхнення. Починають рости крила, ну так, в духовному плані. І тут теж вже зараз спілкуєшся, я розумію, що я зараз прийду, можливо, появиться якась пісня нова. Взагалі, в яких незвичних місцях приходило натхнення? Можливо, якась була пісня написана в такому незвичному місці, що запам'яталась вам? В автобусі. В автобусі? Це дуже часто відбувається, коли ти їдеш і ну, коли ти спиш, так от. І тут ні з того, ні з цього приходить мелодія, і розумію, що я так хочу спати, тому що я втомлена, і я розумію, що я, ой, якщо я не прокинуся, то я просто її забуду, цю мелодію. От. А то ж гуркіт колес, дороги, я починаю включати свій телефон, записувати повністю мелодію, щоб вона не забувалася. Ще таке питання, які риси характеру найбільше цінуєш в людях, і що впливає на твій внутрішній стан? Риси характеру в людях – це доброта, порядність, чесність, відвертість, співчутливість в людині. Якість, коли людина не тільки любить самого себе, в тому випадку, коли людина навіть любить навколо все живе, тобто ставиться з повагою до всього існуючого в цьому світі. Там це неважливо, чи це собака, чи це кішка, чи це людина, яка взагалі не має ніякого відношення до тебе, там незнайома людина. От коли ти щиро любиш всіх, от, коли ти наповнений дійсно любов'ю, ти можеш подарувати світу дуже багато хорошого, дуже багато хороших емоцій і змінити навіть тих людей, які негативно налаштовані, в хороший бік, витягнути з них те хороше, що є. Знаєте, що дуже часто я от багато аналізувала, от, наприклад, двоє людей в стосунках, так? І в одній людині можуть, в принципі, є негативні моменти і є позитивні моменти. От, наприклад, є дівчина і хлопець. І буває, цей хлопець, наприклад, витягує в цій дівчині негативні моменти. І потім їй каже, що ти там пиляєш мене, там мозги там куди-сюди. Що ти така сяка, а він сам провокує і він підсвідомо цього не розуміє. Або навпаки. А є людина настільки божественна всередині, що вона може в іншій людині витягнути найхороші, найсвітліші сторони. І потім ця людина встає і думає, боже, а я ж то нормально, що зі мною все нормально, а інша людина тебе називала там психічно хворою там, чи ще кимось. Насправді, от бачите, як це все залежить від стосунків, від ставлення. Що з одної людини вона може бути така, з іншої людини вона може бути зовсім іншою. Так, таке питання.
Роман пише, в українській музиці вас можна звати дуже незвичною персоною, саме ваша присутність додає екзотики. Кого з українських виконавців? О, я прослухала питання, щось я так задумала за цим. Це було не питання, це більше комплімент. Так? Кого з українських виконавців полюбляєте слухати і чи кличуть вас у житті друзі та рідні ламою або ламочкою? Ну, я люблю Фінки Анальзи, люблю. Це та музика, яка на мене дуже круто впливає, то можна слухати кожну пісню, вона от в мене дійсно викликає, вона мені дуже близька. А кличуть мене і ламочкою, і ламою. Якесь є прізвисько? Прізвисько? Да. Так. Якось друзі вас по-особливо називають, можливо. Чи кохана людина? У мене продюсер Віталій, вона кличе Дзеня. Від слова Дзеньки, Дзеня. А краплинка. Краплинка? Тому що я маленька там. А прихильники як називати вас? Прихильники? Чи просто лама? Ну, я ж не маю такого тісного контакту з прихильниками, щоб вони собі дозволили мене якось називати. Переважно, коли в перший раз я стикаюся з прихильником, на тому місці прихильник він або червоніє, або біліє, або чуть не падає в обморок, і тоді не до назв. Це так само в мене було з Дімою Селенко, коли ми перший раз побачилися, то він до мене прийшов на урок, тому що я даю ще уроки інколи. Він прийшов до мене на урок по фортепіано, він ото сидів, червонів, білів, червонів, білів і постійно на мене дивився. Я кажу, Діма, дивися в ноти, бо зараз отримаєш. От. І він отак от вже по чуть-чуть поступово звик і вже все мене. Тут ще Роман пише, можливо питання досить дивне, та який кліп та пісню гурту Лама ви вважаєте вершинними? Точніше, найкращим, бо це, я впевнений, це не вершина. А ви знаєте, от здається, от коли ти знімеш кліп, він здається завжди вершинним. Ні, ну звісно, що там є моменти, над якими треба працювати і так далі. Але мені здається, скільки я буду знімати кліпів, я, напевне, завжди буду казати, що кожен з кліпів він є вершинний. От, але вже якщо подивитися назад, то зараз от мені здається, що кліп, я кажу, прощаю, от він такий дійсно, яким я би хотіла себе бачити, як я себе проявила. От цього мені не вистачало. Там деяких кліпів я дійсно себе там, можливо, не зовсім проявила так, як я хотіла. От, тому вершина ще попереду.